В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом на цікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Катерина Філіпова. Вітаю! Сьогодні у випуску ви побачите. На Торгові готують до знесення прибутковий будинок «Бенедато». Куяльницький лиман почали наповнювати водою. На Думській в Одесі прикрасили головну ялинку міста. За інформацією Одеського обласного лабораторного центру МОЗ України, на ранок 17 грудня в Одеській області зареєстровано 61 038 випадків COVID-19. За останню добу в регіоні зареєстровано 1064 нових випадків захворювання. З них 708 – одеситів, 356 – у жителів районів області. На лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 288 пацієнтів з COVID-19. З них 60 осіб перебувають у стані середньої тяжкості. У важкому стані перебувають 228 пацієнтів. В Одесі знесли старовинну будівлю римо-католицького притулку. 16 грудня на вулиці Балківській 128-130А знесли будівлю колишнього римо-католицького притулку. Як повідомляє на своїй сторінці Фейсбук громадська організація «Спільна мета», ця будівля була пам'яткою архітектури місцевого значення. Її побудували в 1904 році за проєктом архітектора Льва Влодика. До революції в будівлі неороманського стилю містилися сироти при костелі Святого Климента, який надалі підірвали більшовики. Будівля довгий період перебувала в охоронному списку пам'ятників архітектури, поки в 2008 році несподівано не зникла звідти. Сталося це під час каденції екс-начальника управління охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної державної адміністрації Наталії Штербуль. На Торгові готують до знесення частково зруйнований прибутковий будинок «Бенедато». На вулиці Торгові, 20, прибудинковий будинок «Бенедато» 1890 року побудови архітектора Сирацького готують до знесення. Його повністю відселили, на деяких поверхах навіть зняли вікна. Про це повідомив одеський архітектурний блогер Олег Коваленко. Мабуть, міська влада вирішила, що відновлювати будівлю недоцільно. Нагадаємо, що 18 травня 2020 року обвалилася стіна будинку, яка примикала до будмайданчика. В результаті надзвичайної події ніхто не постраждав. Але перед початком будівельних робіт мешканці звернулися до забудовника і в мерію, щоб їх будинок зміцнили, так як є тріщини. Усі прохання мешканців залишили без розгляду. Ще два будинки, архітектурні пам'ятники на вулиці Софіївській, знаходяться в жалюгідному стані. Але міська влада закриває очі на нинішній стан будинків в історичному центрі Одеси. Будинки номер 10 і номер 8 на вулиці Софіївській надають історичну цінність для Одеси. Ці будинки внесені до реєстру пам'яток архітектури, повинні охоронятися законом, але не охороняються, тому що міська влада не помічає, бо вдає, що не помічає цього. Будинок номер 8 відомий як прибутковий будинок Караводіна споруди 1890 року. Тут колись була організована радіотелеграфна майстерня, а будинок номер 10 є прибутковим будинком Сарича споруди тих же часів. Тут же відомий російський вчений, математик, академік Ляпунов. Зараз будівлі втратили свою колишню красу. У двох будівель продірявилась покрівля, ось-ось можуть впасти каміння. З фасадів будівель обламалися елементи ліпнини. По всьому будинку пішли великі тріщини. Ужасно. І у нас такий же старий дом і такий же стояння робили. Ремонти ніколи не роблять, капітальні ремонти за зданиями не сводять. Весь центр Одеси є історичною спадщиною країни. І незрозуміло, чому міська влада не хоче відновити колишню красу нашого міста, щоб не тільки було приємно захоплюватися будинками, але й безпечно ходити під ними. І коли дочекаються своєї черги ці будівлі, невідомо. І чи дочекаються. Комунальники займаються ремонтом магістральної теплотраси. Комунальники займаються ремонтом магістральної теплотраси. Про це з посиланням на КП теплопостачання міста Одеси повідомляє кореспондент Української служби інформації. З 15 годин 16 грудня і до 10 години ранку 19 грудня в 44 житлових будинках, 7 медичних і 7 дитячих навчальних закладах комунальники обмежили центральне теплопостачання. Причиною став ремонт магістральної теплотраси за адресою вулиця Гімназична, Велика Арнаутська. Буде тимчасово обмежене централізоване теплопостачання. Зокрема, опалення відключене в ряді будинків на вулицях Відрадна, Затишна, Велика Арнаутська, Канатна, Леонтовича, Італійський бульвар та інших. Змілілий Куяльницький лиман почали наповнювати водою. Фахівці відновили перекачку води з Чорного моря в Куяльницький лиман, який практично пересох.
Перекачування води можна проводити тільки в холодну пору року. Даний проект з порятунку лиману від висихання проводиться вже шостий рік. Низький рівень опадів в цьому році сильно вплинув на стан водойми. Нагадаємо, фахівці вважають, що вільному наповненню лиману водою заважають незаконні дамби і замулені підземні водні джерела. Великий металевий ангар горів цієї ночі на Пересипу, неподалеку від заправки «Сокар». Сигнал про загоряння складського приміщення на вулиці Атамана Головатого, 161, надійшов у службу порятунку 101 у 4.09. На місце події прибуло 10 пожежних машин. 40 рятувальників гасили сильну пожежу на площі 450 метрів квадратних. Очевидці повідомили, що горів бокс технічного обслуговування автомобілів і що під час пожежі пролунав вибух. Через півтори години рятувальники ліквідували пожежу повністю. Причина і його збиток встановлюються. Загиблих і постраждалих немає. На Думській в Одесі прикрасили головну ялинку міста. На Думській площі перед будівлею мерії вже нарядили головну ялинку міста. Як і в попередні роки, вона зроблена зі штучних матеріалів і тільки умовно стилізована під новорічне дерево. Гілки зеленої красуні прикрашені великими кульками, сніжинками і величезними льодяниками. Відзначимо, що на прикрашання новорічної зони в цьому році виділено близько 360 тисяч гривень. У цю суму входить також вартість гірлянд і інших прикрас для Приморського бульвару. Урочисте відкриття намічене на День Святого Миколая, 19 грудня. Наш обіск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 18 грудня в Одесі хмарно, невеликий дощ. Вітер південно-східний 4-8 метрів на секунду, температура вночі 3-4, в день 4-5 градусів тепла.